Перевірив на дотримання норм безбар'єрності та інклюзивності дві автостанції міста кропивничанин Олексій Голодок. Заїхати в залу автостанції номер 1 вдалося без перешкод. На вході є вказівки, облаштований пандус та кнопка виклику працівника. У приміщенні обладнано спеціальну касу для осіб з інвалідністю, втім касира на місці не було. У нас зараз положена допомога людям з обмеженими можливостями на касирів, контролерів. Вони виходять, допомагають прибрати киток, посадити в автобус. Олексій Голодок каже, автовокзал відвідує вперше. Загалом умовами задоволений. Сподобалось те, що є автобуси, які перевозять, тобто можна спокійно брати квитки і доїжджати, куди треба. Ще потім перевірив туалет. Заїхати в нього можна, але він наче й пристосований, але трохи в аварійному стані. Не всі ручки добре прикручені. На автостанцію номер 2 Олексій потрапив без проблем. Тут також проінспектував кімнату гігієни. Втім, проблема в тому, що автобусів для людей з інвалідністю на цій автостанції немає. Тут ручна каса, так, я все чув, але, на жаль, немає автобусів, які перевозять людей з інвалідністю. Наступного тижня на доступність чоловік планує перевірити медичні заклади міста. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Штраф у 17 тисяч гривень сплачуватимуть пасажири за відсутність ковідних документів. Аби скористатися міжобласним чи міжнародним транспортом, необхідно буде пред'явити один з документів. Це іноземний ковід-сертифікат про щеплення, довідка 063О від лікаря, який зробив перше щеплення, міжнародне свідоцтво про вакцинацію, негативний результат ПЛР-тесту або жовтий чи зелений ковід-сертифікат у додатку «Дія». Відповідна норма не поширюватиметься на легкові автомобілі, де кількість пасажирів не більше 5. Перевізник зобов'язаний лише забезпечити інформування пасажирів про передбачені обмеження. Тобто відповідальність перевізника полягає саме в інформуванні пасажирів про наявність тих чи інших обмежень для таких перевезень. Вся інша відповідальність, а саме наявність певного документа у пасажира, покладається саме на громадян, саме на пасажирів. Контроль за здійсненням саме таких перевезень урядом покладено на органи Національної поліції України та на Державну службу з безпеки на транспорті. І, відповідно, також і на органи місцевого самоврядування. Нові сучасні ліфти встановлюють у двох багатоповерхівках Кропивницького. Це будинки по вулиці Полтавська, 32 та провулку Університетському, 23. Тут не працювали ліфти понад 20 років. У рамках капітального ремонту буде повністю відновлена пасажирська кабіна і весь комплекс електротехнічного обладнання. Вартість одного ліфта складає майже 1 мільйон гривень. Роботи планують завершити до кінця місяця. Заміняється електродвигун із автоматикою. І замінюються шахтні двері на всіх 9 поверхах. От фактично відбувається заміна повністю ліфтового підйомника. От в грудні місяці вже люди зможуть користуватися даними механізмами. У кожному підйомнику це індивідуальна сума згідно проєктно-кошторисної документації. Десь можуть бути 50 тисяч. Є такі, які сягають 200 тисяч гривень. Передбачено в цьому році ремонт 168 підйомників. 77-му річницю визволення України від нацистських загарбників відзначили у Кропивницькому. Урочистості відбулися на меморіальному комплексі «Фортечні вали». У заходах взяли участь військові, керівники міста та області і небайдужі містяни. Вони поклали квіти до вічного вогню, пам'ятника жертвам фашизму, алеї слави та пам'ятного знаку «Багнет». Присутні вшанували загиблих воїнів хвилиною мовчання. Так проходять репетиції вокального жіночого тріо, які є частиною гурту «Степ-драйв» Попельнастівського будинку культури. Їх неймовірні голоси розлітаються залою і торкаються глибин душі слухачів. Виник цей колектив спонтанно. Просто спонтанно ми почали співати. А давайте, поки там репетиції, поки хлопці пішли чай пити, давайте щось попробуємо. Давайте, ой, там на горі, давайте, підспівали, підтягли. Потім інша пісня просто так прийшла в голову, наприклад, «Цвіте терен». Давайте, підставили 2 голоси, 3 голоси наклали. І так вийшло у нас тріо. Хоча ми не є окремим тріо, ми є
членами гурту «Степ Драйв». Учасниці колективу живуть в різних селах, доволі далеко одна від одної. Валентина з Червоної Кам'янки, Тетяна з Улянівки, лише Олена місцева. Проте для мистецтва відстань у 40 кілометрів не завада. Тож зустрічаються дівчата щонайменше один раз на тиждень. Ми збираємося на репетиції кожної суботи о 14-й годині. Зібралися професіонали, і ми доїжджаємо, чи можемо, своїм власним автотранспортом. Якщо нема такої можливості, я привозю. У всіх жінок природне сопрано. Проте під час співу їм доводиться змінювати голоси. Репертуар тріо – це переважно народні пісні, які звучать неперевершено в акапельному виконанні. Ой, там все діла. Олена має вищу профільну освіту, викладає уроки мистецтва у місцевій школі. Тетяна керує Улянівським будинком культури і має диплом хормейстра. Валентина, наймолодша учасниця колективу, наразі здобуває освіту у коледжі, співає з дитинства, здібності отримала у спадок. Моя бабуся ще співала в будинку культури, мама, слідом пішла я в будинок культури. Був період, Олена Прокопівна теж до нас приїжджала в школу, працювала. Ну так, школи, це вже більше 10 років, да, я співаю по будинках культури. Тріо гурту «Степ Драйв» – постійний учасник різноманітних заходів, фестивалів і конкурсів. Без нього не обходиться жоден концерт у селі, адже колектив – це гордість попельнастівської громади. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Виставка «Кераморитми» нині діє у Кропивницькому. Демонструють експонати в обласній бібліотеці Чижевського. Представлені роботи – результат співпраці викладача та студентів мистецького факультету педагогічного університету. Вироби створювали близько 5 років, розповідає Лариса Кулініч. Мене цікавило, коли робили монтаж і вибирали експонати для демонстрації, мене цікавила більше реалізація творчої ідеї і художня майстерність виконання робіт. Тому що кожного разу, як ми відкриваємо і пропонуємо глядачів виставку кераміки, то ця кераміка стає кращою, стає ціннішою. Більшість виробів мають модульну композицію, їх деталі можна переміщувати, створюючи нові комбінації. Така художня кераміка із легкістю може стати яскравим дизайнерським рішенням. Втім, створення одного елементу композиції – справа кропітка та тривала. Весь процес, всі кроки треба пройти правильно, ніде нічого не порушити. Тому що в печі трапляються різні несподіванки, і якщо там раптом десь закупорене там трошечки повітря або залишилась крапля вологи, у печі цей виріб розривається. Гама – одна із колективних робіт майстринь. Це диригент та ноти. Кожен виріб унікальний. Їх темперамент намагалися відчути та передати студенти. Тут, як в житті, є і неслухняні, і слухняні. Деякі хочуть дуже добре співати, вони прям вчаться, а деякі не хочуть, там балуються. І це нота до, ре, мі, ну як в гамі. Мі, фа, соль, ля, сі, до. Вони всі співають і слухають диригента. Триватиме виставка щонайменше 2 місяці. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Без морозів зустрінуть нас останні дні жовтня. Принаймні так прогнозують синоптики. 29 жовтня на території Кіровоградщини обіцяють мінливу хмарність і несильний вітер. Вночі по області температура повітря знизиться до плюс 2 градусів, а вдень подекуди можна чекати і на плюс 15. У Кропивницькому температура вночі від 3 до 5 тепла, вдень максимум буде плюс 14.